Нафтобазу у Феодосії на території тимчасово окупованого Криму вранці 5 грудня атакували безпілотники Служби безпеки України та головного управління розвідки Міністерства оборони України. Про це повідомив співрозмовник Української правди в силових структурах. Деталі зранку вівторка Служба безпеки України та головне управління розвідки вразили морський нефтяний термінал у Феодосії. За словами співрозмовника, це важливий інфраструктурний об'єкт, який забезпечує паливом російські війська. Хоча окупанти звітували про збиття українських безпілотників, Джерелоуп запевняє, що дрони влучили по цілі, а наслідки для росіян доволі суттєві на території терміналу знаходилося близько 30 резервуарів палива.